Да, пан Олег Ткачук все правильно сказав. Колеги, вітаю. Дякую. Шевчук Олексій. Ми з паном Олегом зв'язалися ще в перший день, та, коли все це почалося. І ще 22 березня я пану Олегу написав, кажу, пан Олег, давайте щось робити, тому що я як представник однієї з найбільших компаній і великої кількості адвокатів, і нашої асоціації адвокатів, де ми сьогодні, от, дякуючи, зібралися, не міг не дивитися і не реагувати на ситуацію, що пов'язана з тим, що ми ніяк не перейдемо на онлайн. Та? По-перше, давайте бути реалістами. Серед тих 40 тисяч адвокатів сьогодні, це проблема перша. Лише 1035 не мають, а решти 5 мають і знають, що таке електронний цифровий підпис. Ну, давайте бути реалістами, тому що сьогодні це є проблема. Проблема електронного цифрового підпису вирішує майже всі побоювання, які сьогодні звучали з приводу того, що ми не зможемо когось ідентифікувати і пройти тещо. Давайте також бути реалістами. Мало сьогодні хто з адвокатів, тут я роблю, може, не негативний такий відступ в нашу сторону, але мало хто з адвокатів взагалі знає структуру, як функціонує ЄСІЦ, з чого складається система і що таке діловодство Д3, що таке аудіозапис судді і що таке відеоконференція. Ці три блоки. І мало хто знає, що в більшості судів взагалі все записують на DVD-диск і передають від одного до іншого, а потім в ручному режимі ДСА з судами перекладають ці бази даних. Мало хто знає, що взагалі апеляція забезпечує транслювання з СІЗО, але тим не менше. 13 березня створили EasyCon, подивіться на дату створення цієї товки. 13 березня створили той EasyCon, щось там внесли в той реєстр. Я не знаю, чи є з нами сьогодні Державна судова адміністрація, але вже є 5 програм для відеоконференцій, вони потрохи змінюються. ЄСІЦ пишуть, написали його за часів, коли було те державне підприємство, яке пан Олег сказав, там був пан Дубінко, вони написали ЄСІЦ на базі скайпу за невеличкі гроші. Скайп передбачав можливість всіх цих відеоконференцій. Сьогодні ми з вами спілкуємося в Зумі і ніяких проблем в цьому не бачимо. І ми нормально поспілкувалися, ми можемо прикріпити файли, передати файли. Давайте бути реалістами, що сьогодні це та реальність, з якою нам з вами жити. От все, факт. Це реальність, з якою нам з вами жити, і ми вже в цифровій площині. Це перше. Друге, ми будемо виходити з того, що більшість правопорушень, більшість переглядів рішень судів будуть мотивуватися тим, що щось не пройшло, щось не дійшло, щось неналежним чином було прикріплено, когось не вдалося ідентифікувати. З'явиться велика кількість кримінальних правопорушень. Ми, в свою чергу, вже заявили про відкриття такої практики кібербезпеки, і ми зараз зайшли в департамент кібербезпеки як представники адвокатури для того, щоб потім в подальшому якраз в ці справи входити, розглядати і з'ясовувати, як не так передавалися дані тощо. А це абсолютно все в площині того, чи довіряємо ми один одному. Я чітко бачу, що пан Петро Паламар, я його знаю, я обличчя знаю, я буду працювати, я буду говорити, він знає мене, ми будемо проводити відеоконференцію і з'ясовувати. Пані Яновська, я знаю, що ми говоримо, так, ми розуміємо з вами, що це питання, про яке пан Ханін сказав, зловживання. Друзі, якщо в нас серйозна справа на мільярди гривень, ми хвилюємося, що можуть бути зловживання. Хіба ми не будемо знати, що ці зловживання зі сторони опонента чи когось іншого можуть призвести до того, що ми не зможемо когось ідентифікувати? Ну, зрозуміло, що тоді ми будемо збиратися всі в судовому засіданні, писати про ці ризики, і суд має вийти з цієї ситуації і призначити судове засідання. Але якщо 80% справ дають можливість нам це зробити онлайн з нашого офісу. От наш офіс нашої компанії обладнаний всім для відеоконференції. Може бути і представники громадськості, і учасники, і всі. І ми в порядку Zoom можемо це провести з кімнати переговорів. То звичайно, що якщо це справа банк Аркада проти активістів екопарку Осокарки, і не треба нагромаджувати все в судовому засіданні, всі розуміють, що може відбутися, можна і журналістів до себе в офіс запросити, але знову ми говоримо про ризики. Абсолютно все можна робити з телефона, все можна робити з WhatsApp, як це робиться в Великобританії,
там в через WhatsApp здійснюється правосуддя, все приєднується. Тобто сьогодні проблема перша – роз'яснити адвокатурі та, що по регіонах. У нас то проблема, що 80% України не обладнано інтернетом. Ось проблема. Оце проблема. Тому що, дай Бог, щоб в Турції знали, що в турківському суді знали, що таке відеоконференція. Але, наприклад, адвокат в Вінницьких ставах не знає, що таке електронний цифровий підпис. І тому я говорю перше, це звичайно, що проблема ідентифікації, але її через Zoom теж можна вирішити. Я маю електронний підпис, я встановив EasyCon. Мене хвилює питання того, що не можна ідентифікувати сьогодні мене, наприклад, там нормально, чи наскільки це захищено. Але я виходжу з того, що EasyCon є, з ним треба працювати. 8 квітня ДСА затверджує наказом порядок про EasyCon, і ми маємо з цим працювати. Тут лише питання нашої відповідальності. Готові ми сьогодні, от судді, адвокати, колеги, працювати з цими EasyCon? Готові, тому що це реалії. Чи будемо ми мати практику, яку ми наробимо в результаті тих проблем, прогалин, які будуть? Наробимо. Чи будемо ми вирішувати ці практичні питання? Обов'язково, і треба зібратися і створити зараз з цим колективом, який є, Рада суддів, Рада адвокатів, Рада прокурорів, або на базі асоціації нашої невеличку групу, яка буде напрацьовувати практику проблемну і пропонувати зміни в законодавство. Чи схвильований я тим, що сьогодні кримінальний бік, мій професійний, залишився поза увагою? Так, в нас працюють і адміни, і господарські. Схвильований, тому що величезна кількість питань в кримінальному блоці стосовно там арештів, стосовно майна, наприклад, стосовно продовжені якихось, може бути вирішена поза залом судових засідань. Чи передбачаю я можливість, що санкції можна розглядати онлайн, мій телефон чи мій офіс, скоріше офіс, бо документи все-таки і суддя. Так, я вважаю, що більшість питань може розглядатися онлайн. Чи знали ви, колеги, що зараз навіть по зґвалтуваннях є позаштатна вказівка просити особисте зобов'язання. Почуйте, по зґвалтуваннях просити особисте зобов'язання, щоб не навантажувати систему, не вести їх в СІЗО і не затримувати. Тобто доходить до цих питань. Тобто якщо можуть даватися такі вказівки, то чому не можуть даватися вказівки примусово розглядати все і дотримуватися режиму відеоконференції? Лінь, абсолютно. Ми ж з вами зібралися, ми один одного ідентифікували, і нам з вами цю практику наробляти. Із ризиків я сьогодні точно бачу, що не прийде громадськість, та й грець з тою громадськістю. Не прийдуть журналісти, та й грець з тими журналістами. Буде відповідальність, пан Маловацький сказав, буде. Якщо хтось щось порушить, будемо писати скарги, будемо розрулювати по ходу ці питання. Які ще ризики? Ризики, знов-таки, повторюся, з тими ідентифікацією з електронним цифровим підписом. Але це питання, знов-таки, відповідальності, як хтось щось порушить, і ми з вами про це будемо знати. Чи потрібно наробити практику? Потрібно. Чи є питання до EasyCon? Питання до EasyCon є, чи він витримає ці навантаження, і чи стане він частиною ЄСІД. Ну, він став вже частиною ЄСІД. Але в мене головне питання, що робити з рештою 5 програмами, які користуються суди для відеоконференцій, як пов'язати між собою D3 аудіофіксацію і різношорстні програми відеоконференції, і як сьогодні більшість судів і більшість адвокатів зобов'язати все-таки не зловживати правами, але це питання все-таки самоідентифікації, самореалізації, а взяти, перейти на EasyCon і сказати, ну добре, там пан Богданов, EasyCon, там програма, працюємо, грець з ним, працюємо, все одно робота, права вище того, що хтось там щось там в ДСА крутить, шмутить і решта питань. Ви вибачте, що я так гостро сказав, ну на те я і Шевчук, на те і мої барістерс, інакше не той би був формат, але я поважаю кожного колегу і дякую всім, що ми сьогодні зібралися висловити думки. Тобто я зі своєї сторони просто би, може, полегшив адвокатам, хоча куди вже легше, через приват. Взяв і оформив собі електронний цифровий підпис і працюй. Візьми кабінет на електронному суді
і теж працюють. Тобто сьогодні от в мене особисто жодних проблем немає. В мене лише одне побоювання, що не всі зможуть перейти, бо Україна не діджиталізована на 80%, і лише технічні прогалини не дадуть можливість перейти, бо в Рівненській області в якогось адвоката телефон не дає можливості Zoom встановити і працювати. Ви бачили тих колег, мені іноді хочеться їм допомогти особисто, не всім можемо допомогти. І друге, що будуть зловживання, коли серед суддів, так само, як і серед адвокатів, є і непорядні, і решта, що будуть зловживання от саме на цьому пов'язані, що відеоконференція не пройшла, а ми повідомили, ну все, бах, таке рішення. Але для цього є ВРП, для цього є вищі інстанції, і там, благо, всі працюють, які адекватні люди, які сьогодні зібралися обговорити ці питання. Колеги, дякую.